Мої вітання усім глядачам по тобі к екрану. Ви дивитеся 12-й канал, і ми працюємо наживо для вас, аби ви знали саму оперативну інформацію. Ви знаєте, хочу всім сказати, що треба взяти себе в руки, ні в якому разі не плакати і знати, що схід і захід разом. І повірте, жінки України стоять на обороні наших кордонів, будь-яких політичних, інформаційних. І сьогодні ми не дарма наживо у цій студії із депутаткою Народної Верховної Ради. Це Ірина Констанкевич, представниця мажоритарного округу номер 23 нашої рідної Волині. Пані Ірина, вітання вам наживо. Доброго дня, пані Ірина. Ви знаєте, не дарма кажу, що ми працюємо наживо, аби люди знали більше. Що знаєте ви? Діліться усім, що знаєте, що бачили, чим володієте, якою інформацією, аби люди чули. Те, що бачимо ми в мережі, ви знаєте значно більше. Доброго дня, дорогі волиняни. Вітаю вас усіх. В цей час тяжкий час випробування для України. Найперше хочу сказати, що ми пережили цю дуже складну ніч. Ніч, коли усі кияни, Київська область, та й не лише, а північ, схід, південь України і захід об'єдналися, щоб не просто протриматися одну ніч, а і в цій ночі бути переможцем. Я вранці написала пост, почала його з того, які втрати у росіян. Це великі втрати бойової техніки, це збиті літаки, гелікоптери, бойові машини, понад 3000 військових. Але найголовніші здобутки – це наші. Ми перемогли в Києві, Василькові, в Сумах, Чернігові, Херсон. Мене просто підніс до небес, тому що Ігор Калихаїв, мер Херсона, написав, що мирне життя, мирне, яке можливо в цих умовах, відновлюється навіть на вулиці міста, виїхали тролейбуси, і над Херсоном майорить український прапор. Багато радісних, переможних новин почали сьогоднішній день, і це головне. Хоча я хочу сказати, що ми і вечір починали з того, що ми здійснюємо координування наших сил інформаційних, організаційних із волинськими громадами, із тими округами, за які ми відповідаємо, то усі на місцях були готові до дій. Коли я кажу, що ми координуємо, то йдеться про те, що Збройні сили України представлені на усій території. Волині. Волині. І Волині, зокрема. Тероборона практично запущена, я не буду казати остаточно відсоток, тому що ця інформація змінюється, але про 80% я можу говорити певно. Далі. Я знаю про великий такий бойовий дух і запал мирного населення. Ті, хто мають досвід війни, хто має знання уже на пунктах призову. І черги справді величезні. Знаю від чоловіків, які прийшли, вистояли в черзі і йдуть на завтрашній день. Тому практично ми бачимо масову, тотальну готовність з-поміж чоловічого населення захищати Україну. Так воно є. Це наша перемога, ви знаєте. Чоловіки – це наша перемога. Я всім говорю сьогодні вірити в наших чоловіків, погодьтеся, підтримуємо їх. Це наш дух такий жіночий, який ми можемо сьогодні дати із нашого ефіру, правда? Так. Це щодо чоловіків. Друге, жінки теж готуються. І готуються надавати допомогу. Це і приготування їжі, це і домедична підготовка. Тобто ми маємо певний досвід. Ми пам'ятаємо, що 14-15 рік – волонтерський рух. Ми пам'ятаємо, як ми надавали житло людям. Ми до цього всього готові. І тому головне зараз послугуватися перевіреною, достовірною інформацією. І я всім раджу дивитися телебачення, якому ми довіряємо. Якщо це Рада, говорити, яка об'єднана з усіма телеканалами, так, яку сьогодні усі транслюють. І вмикаються канали.
Так, і там підключення усіх журналістів, які отримують інформацію з усіх джерел, вона перевірена. Сторінки народних депутатів. Ось ви, наприклад, ведете свої пости у Фейсбуці з достовірною інформацією. Так. Це теж джерело. Це теж джерело. Дивитися волинські канали, 12-й канал, Аверсть, Суспільне. Слухайте і далі. Будьте уважні із тими, хто дописує в соцмережах. Зараз з'явилося багато фейкових новин. Зараз там багато приписалося тих, хто через інтернет веде певну таку підривну роботу, диверсійну роботу. Тому перевіряйте, що це за сторінки, що це за друзі до вас доєдналися після 23-24 лютого. Особливо в групи, де є будинки. Ось, наприклад, звертайте увагу, якщо у вас є будинки щодо об'єднань ОСББ, хто приєднався сьогодні за останні 2-3 ночі? Насправді, не хочу нікого лякати, але, дорогі наші волиняни, ви повинні розуміти, що диверсантів вистачає і на Волині. І вони уже тут певний час були, вони готувалися, вони потрапляли на Волині не тільки з Росії, і з Білорусі, через інші мережі. Тому максимальна пильність, виваженість, спокій, організованість. Якщо ви бачите, що з вами спілкується в різний спосіб, через інтернет або особисто підозріла особа, повідомляйте в Нацполіцію про такий факт, про таку людину, і тоді вже далі правоохоронці будуть цим людьми займатися. Насправді вороги можуть бути поруч. І в формі обов'язково звертати увагу. Сьогодні була інформація про те, що в Києві перевдягаються в нашу амуніцію і заходять в приміщення, представляючись теробороною. Це неправда. Я думаю, наші хлопці не стукають в двері чужих людей. Сьогодні вони ведуть себе якось більш дипломатично. Ну, спілкування одразу видає, покаже, так, що це за людина. Ми розуміємо, що вони погано володіють українською мовою. Можна задавати запитання таке, знаєте, нашою рідною українською, яка зб'є їх з пантелику, як на перевірку? Ну, звичайно, є достатньо. Я ж не буду розповідати зараз усі рецепти. Але може бути момент. Так, але ми повинні зараз розуміти, аналізувати і думати. І кожен придумає те питання, яке як його сформулювати і що запитати, щоб достеменно зрозуміти, чи це свій чи чужий. Тому і ці моменти теж треба передбачати. Пані Ірино, мушу запитати. Сьогодні вже є важлива інформація про те, що люди їдуть. Ми бачимо, що робиться на кордонах. Люди їдуть з Києва, люди їдуть з того ж самого Херсона, Маріуполя, тобто перетинають наші кордони. Я знаю, що сьогодні Київ-Коваль, 21:30, будуть брати людей з Києва без квитків. Тобто це вже є офіційна інформація. Тобто ті, хто зможе доїхати на нашу Волинь. Людей буде багато. Чим може Волинь помогти? Тут можна і організовувати приватні допомоги. От, до прикладу, ми приймаємо, зараз до нас теж їдуть з Києва, і ми будемо забирати по можливості усіх, кому треба надавати допомогу. Але я думаю, що інші повинні своїх друзів, близьких, знайомих, людей підтримати в цей складний час і цих жінок з дітьми забирати. Тому що я вважаю, що чоловіки мають боронити свої домівки, свої оселі, свої села і міста, і лишатися там, не залишати Маріуполь, чи Донецьк, чи Волноваху. От там бути на захисті поруч із Збройними силами, бути в теробороні, а можливо і в партизанку йти. А жінок і дітей треба, літніх людей, надати усю можливу допомогу. Це дах над головою, це харчі, можливо, медичну допомогу. І тут ми організовані у цій роботі. Жіноцтво, наскільки ось з народних депутаток, серед лідерок партії «За майбутнє», яких дуже багато на Волині, готові долучатися до такої допомоги, оскільки ось я не дарма згадала про цю партію і про цей жіночий рух. Там дуже багато такого, знаєте, молодого десанту, який сьогодні готовий допомогти тут на місцях.
Що вони кажуть? Дивіться, ми спілкуємося із жінками, і от, до прикладу, ми вже вчора ще раз говорили про домедичну підготовку, ми говорили про волонтерську допомогу, але такого гуманітарного характеру, тобто, де треба допомогти харчами, де треба медичним озброєнням, можливо, десь організаційно, а хтось пропонує свою допомогу в соцмережах, це ж теж можна допомагати. Інформацію правдиву ширити, можливо, організувати під'їзди людей. Тобто кожен має в міру своїх можливостей, знань, досвіду, коштів, все, хто що може, зараз організувалися і допомагають. Ви зверніть увагу, яка колосальна матеріальна допомога. За один лише день було зібрано понад 300 мільйонів гривень. Ми можемо собі це уявити? Ми не могли собі уявити. Підтримка, до речі, на... Є підтримка, і так кошти. Єдине питання, звичайно, що от всі, з ким я спілкуюсь, мені кажуть, мало зброї, мало набоїв. Нам потрібно... Хто це кажуть? Військові чи ті, хто сьогодні готові йти в тероборону? Тероборону. Йдеться, звичайно, про тероборону, тому ми знаходимо інші додаткові можливості, які є. Це і мисливська зброя, це і суміш Молотова. Я хочу сказати, що я теж вивчила цей рецепт. І якщо ворог буде ось тут ближче, на Волині, ми будемо захищатися. І захищати нашу землю із зброєю, яка у нас є. Ми будемо робити суміші Молотова. Ми будемо захищати Волинь, Україну. Тому що правда на нашому боці. Ви знаєте, я мушу запитати про зброю. Тут момент стоїть теж такий. Ми всі знаємо, що поки що закон прийняти тільки в першому читанні. Добре, що пришвидшили. Так. Нам це трошки розв'яже руки, щоб мати зброю для самозахисту. Як ви думаєте, коли приймуть, звичайно, в пришвидшеному режимі, я думаю, от Ігор Гусь писав, чим пошвидше... Ми все зробимо для того, щоб це було в пришвидшеному режимі. Зараз Рада не збирається і, власне... Період воєнного стану, ні, так? Це не в період, це в оцих кілька днів, допоки відбуваються активні воєнні дії в Києві і працюють диверсійні групи. Причин не збиратися всім одночасно під куполом... Це зрозуміло. Це зрозуміло глядачам. Не збиратися... усім разом теж, тому що є, була небезпека вище керівництво країни захопити і в такий спосіб дестабілізувати країну. Ну, вони не дочекаються такого подарунку від нас. Ми працюємо, кожен на своєму окрузі, готові до того, що буде вказівка зібратися в певному місці, ми усі з'їдемося, проголосуємо і далі будемо працювати. Повірте, варіанти... як ухвалити важливі рішення, от в цей конкретний певний момент, у нас є кілька таких варіантів. Парламент працює, ось, ми не залишені без уряду, без дій парламенту, всі є, і особливо на округах. Всі мобільні, говорить. Ми всі на зв'язку, ми всі маємо свої персональні місця, наші комп'ютери, з якими ми працюємо, і... На всі варіанти у нас є відповіді і є алгоритми дій. Ви знаєте, я от сьогодні вранці, перечитуючи останнє звернення навіть нашого президента, де він сказав, ми маємо пришвидшити термін прийняття України в ЄС. Вчора ми просили НАТО закрити небо над нами, над особливо, ми чули Стефанчука, що йшлося про Київ і про Чорнобильську зону. Яка міжнародна ситуація, на ваш погляд, зараз щодо допомоги нам? Дивіться, це складне питання, тому що з одного боку ми бачимо, як європейські столиці підтримують Україну. У мене перед очима зараз Ефелєва башня підсвічена, Бранденбурзькі ворота, Колізей. Вчора в Каунасі відбувався чемпіонат світу з баскетболу, і на тому чемпіонаті литовці в Каунасі встали і скандували «Слава Україні!». І підтримка колосальна. Разом з тим, ми бачимо, що уряди багатьох держав, на жаль, вони
керуються у підтримці України своїми, більше я б сказала так, прагматично-меркантильними економічними інтересами. Газ, електроенергія, пальне і все решта. Так. Від чого вони залежені, ми це розуміємо, правильно? Я цього не хочу розуміти, з огляду на те, що я вважаю, що це, ну, знаєте, така позиція угодовницька і досвід Другої світової війни, Першої світової війни, виявляється, нічому не навчив. Вони погано запам'ятали уроки історії. Україна – це така ж Європа. Ми де-факто в Європі, хоча де-юре цих документів немає, але ми були в Європі і ми є в Європі. І географічно, і ментально, і фізично. І Україна – це у цій війні з Росією – це лише початок. Вони мали би це усвідомлювати, що Путін не зупиниться на Україні, так як він не зупинився лише на Донбасі. Він же ж пішов далі на південь України, на Київ, на північ України. Це ж ми розуміємо, що це пряма аналогія з тим, що це може бути з іншими країнами Європи. З тими він же ж може переглянути кордони і Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Чехії, Словакії. Давайте далі говорити. І переписати так, історію. Можливо, і переписати історію. Так, можливо, і тоді Німеччини це буде стосуватися. Що, привид ГДР замаячить? Пам'ятаєте, була Німецька Демократична так. Республіка і війна. Розділена. І стіна, яка розділяла Берлін надвоє. Тому я хочу сказати, не мені безперечно давати оцінку керівникам європейських держав і урядам наших найбільших світових держав, але те, що мені кажуть мої виборці, те, що кажуть пересічні люди, вони вважають, що в такий час для України мала би бути консолідована позиція усіх світових лідерів, вони повинні були б надати Україні захист не лише дипломатичний, не лише політичний, не лише вербальний, співчуваємо, занепокоєні, стривожені. Ні, це має бути військова допомога оборонного характеру. І якщо Україні потрібен захист в повітрі, Україна про це сказала, вони повинні були це надати. Тим паче, Україна каже, що потрібно, так, стратегічний Чорнобиль. Україна каже, що нам потрібно зброю, що нам не вистачає зброї, що нам потрібні набої. Це треба було дати для України. І за кошти ми дякуємо, ми за все дуже вдячні. І прийде час, завершиться оця війна, ми подякуємо усім персонально за їхню підтримку. Але наразі ми чекаємо більшого. Ми чекаємо відключення системи SWIFT усіх російських банків. Це те, що ми знаємо. Вже сьогодні поки що немає підтримки з боку Німеччини. Ми знаємо, що вже і Італія долучилася, хоча вона дуже була проросійська, але теж вони вже готові, як то кажуть, відключити ці банки від цієї системи. Ми розуміємо, що це буде для них. Ось з приводу коштів і втрат Росії. За такою інформацією, яку я ще не чула на радіостанції, приблизно 22 мільярди доларів вони втрачають щодня. Їхні золотовалютні запаси, те, що оцінюють журналісти, це приблизно 600 мільярдів доларів, тобто запаси їхні вичерпуються теж. От, знаєте, я просто в цьому запитанні хочу трішки применшити їхню міць, коли ми говоримо, що ми менші, але ж насправді вони теж втрачають, погодьтеся. Так, я хочу сказати, що справді є інформація про те, що економічно, воєнно вони зараз втрачають, і справді потенціалу вистачить оцього, про який ми говоримо, ну, максимум 9-10 днів. Тому я кажу, що нам важливо протримати отакий високий рівень захисту найближчих 10 днів. Вони відстають уже в поставках зброї, вона насправді в них закінчується. Ракет не так багато. Вони танків теж. І наші взагалі не спрацьовують. Всього стає менше. І то істотно менше, а його взяти ні звідки. Путін, коли йшов на цю війну, він розраховував
На бліцкриг, на швидке, на миттєве захоплення. Він зразу йшов на Київ. Тобто не йшлося, в планах був не тільки Донбас, а був південь України, північ, так як карта Харків, показує. Харків, Одеса, Київ. Безперечно. Тобто взяти всіх, задушити панікою, дестабілізацією Київ, поміняти владу. Я не знаю, чи Януковича вони хочуть на білому коні вести, чи ще когось. Але те, що Україна взяла проєвропейський, прозахідний вектор, це їм як кістка поперек горла. І оця манікальна, вбивча ідея, вона просто переслідує цього Путіна. Але я думаю, що він наступить на ці ж граблі, і вона його доконає. Тому насправді можливості Росії не є такими, як вони собі навіть прораховували. Вони вичерпуються, але дух українців не вичерпується. Ми стоїмо і ми будемо боронитися. Інформація надходить через різні інформаційні джерела з Росії. І тому я свідомо про це говорю. Єдине, що я би хотіла сказати, щоб ми не програвали в інформаційній війні. Це ще один важливий фронт у цій війні. Дивіться, пропагандистська російська, оця путінська машина, вона запромила мізки, таке враження усім росіянам. Що вони пишуть в соцмережах, я просто дивуюся. Ну як можна на біле казати чорне? Як можна на очевидні речі, коли ракета влучає в житлові квартали, в мирні будинки, коли бомбляється, нищить дитячий садочок у Ворзелі, казати, що це Божа роса. Тому ми для себе на майбутнє вже повинні говорити, які висновки ми зробимо з цієї війни. І, Іро, я не хочу наголошувати на цій темі, але ви пам'ятаєте, навіть у вас не один раз я на каналі говорила, що інформаційно ми програємо. Ми не виставили маячки. Ми не забезпечили дуже багато оцих інформаційних каналів українськими правильними меседжами. Ми будемо далі над цим працювати, але зараз нам треба вистояти, перемогти, і запалу, і духу в нас вистачає. Ну і не перемикати 12-й канал. Я от хочу сказати, дійсно, наскільки зараз усі об'єдналися, я звертаюся так само до усіх журналістів, які нас чують в прямому ефірі, щоб ми були солідарні. Тут же, знаєте, не йдеться про якісь чвари, хто належить до якого телеканалу, вірити, об'єднуватися, як це зробили сьогодні телеканали, усі наші, всеукраїнські, щоб донести цю інформацію. Я не дарма про це говорю, тому що ми дійсно маємо тримати і нашу прикордонну область. Я ось все-таки хочу, можливо, тут захитати деяку таку інформацію щодо нашого волинського напрямку. Все ж таки в зведеннях Збройних сил України є цей напрямок як волинський. Волинь є стратегічною. Щойно ми чули інформацію про те, що висадився десант у Львівській області. Дякувати Богу, спростували. Спростували. Тобто, поки що, вам відомо, є тут в нас охоронці, от на все ж таки на прикордонні. Я питаюся за Любешів, Хотишів, Камінь-Каширська тероборона зараз там. От все мені здається, є. Що ви з Кухом зараз на зв'язку 100%. Дивіться. Вчора був бій за Ветле, його спростували, сказали, що це неправда. Прикордоння наше. В Любешові, в Камені є Збройні сили України, є тероборона. Вони вдягнені, вони взуті, вони українську форму. Вони мають зброю, вони мають харчі, медикаменти, там все є. Звичайно, хотілося б станом на учора, щоб цього всього, я маю на увазі, було зброї було більше, але її достатньо для того, щоб зараз на найближчий час захищати Волинь і наші кордони. Тому щодо професійного збройного захисту Волині і України, там все є. Щодо територіальної оборони, ми працюємо, щоб її ставало більше. Щодо таких, знаєте, об'єднань, спільнот, хто має мисливську зброю, партизанських, скажімо, патрульних таких загонів, вони теж гуртуються. Я можу говорити тільки за свій округ, тому що я там найбільше знаю, там
все працює чітко, злагоджено. Старости на місцях, голови територіальних громад, вони мають свій, до речі, особистий досвід, от як Ігор Терещенко в Прилісно. Все чітко вже налагоджено і працює як будинок. Де були якісь проблеми із ліками, ми вже це допомогли організувати. Були проблеми з борошном, знайшли борошно, хліб печуть, все організовують. Тобто швидкість ухвалення таких адміністративних рішень максимально скорочена. Всі працюють як годинник. І я дякую і голові райдержадміністрації Каширського району, Ользі Петрівні Ващук. Ми з нею на постійному контакті по кілька разів. Вона працює з головами, старостами, з усіма службами. Усі на місці, всі відповідально відносяться до своїх обов'язків і працюють. Ви знаєте, сьогодні я чула включення Одеси, пряме було включення на телеканалі «Рада». Вони сказали, що на великих об'єктах критичної інфраструктури це йдуться лікарні. Зробили мітки на дахах про те, щоб, не дай Боже, в будь-якому випадку збройні війська не влучали в ці критичні об'єкти. Як ви думаєте, чи варто про це подбати в нас? Ми вчора зв'язувалися з Любомльською лікарнею МТМО, її завідувач пан Володимир Дибель сказав, вони готові розгортати госпіталі навіть на 240 місць додаткових. Але ось навіть ці мітки, чи є це сьогодні стратегічно? Може, нас чують сьогодні представники цих лікарень? Колківська, Маневицька, Любешівська, Камінь-Каширська районна центральна лікарня. Це вже 4 таких стратегічних об'єкта. Дивіться, я думаю, що ці рішення мають ухвалюватися тими, хто... На місці? Так, ні, не на місці. У нас зараз воєнний час. І тому це мають бути злагоджені, без аматорства, без, ну, я вирішив собі щось намалювати, я намалював. Тобто це централізовані, злагоджені алгоритми дій. І якщо буде ухвалене рішення, що на усіх медичних установах робити такі помітки, вони будуть зроблені. Якщо цього немає, ніякого самовільного не повинно бути. Тому що знаки можуть виконувати протилежну функцію. Безперечно, сьогодні. Безперечно. Ну, але все одно, будьмо обачені на всіх, хто сьогодні робить будь-які помітки в місті. Є ще один момент. Ваша родина залишається тут, чи є все ж таки спроби виїхати за кордон? Як ви дивитеся на те, що відбувається нині? Я знаю, що на Ягодині, на різних митно-пропускних пунктах сьогодні до 7 кілометрів черги. Ну, ви знаєте, я їм хочу теж подякувати з нашого ефіру. Добре, що вони забирають наших людей. Там кажуть, є чоловіки, які хочуть протнутися, і тому є такі черги, тому що вони за кермом в цих автомобілях. Як ви дивитесь на цю ситуацію і в своїй родині? Жінок у вас вистачає, є і мама старшого віку. Ну, ми ухвалили рішення, ми всі, звичайно, лишаємося. Я не уявляю, як народний депутат може в цей час, по-перше, сам кудись виїжджати. Але були такі, хто втік. Були в парламенті, правда ж? Буде час і для суду щодо них. Тому, безперечно, усі народні депутати, патріоти мають бути на місцях і працювати, виконувати свої завдання. Наша родина уся на Волині, ми всі разом, і теж кожен має свої завдання і робить свою роботу. Ми допомагаємо тим, хто від нас потребує цієї допомоги, організовуємо. Тобто ми тут. Більше вам нічого не розповідаю, тому що є, ну, знову ж таки... Теж переслідування народних депутатів, ми розуміємо, правильно? Вони ж теж сьогодні десь під таким... Ну, відстежуються, так, дещо відстежуються, але не для ефіру. Ви знаєте, я все ж таки, ми півгодини в прямому ефірі зараз на 12-му каналі і будемо в повторі, раптом ви чуєте цю інформацію поза 12-ю, вона буде актуальною продовження сьогодні. Ви знаєте, я ще раз хочу, щоб ми ось такого духу вам і запалу дали з наших ефірів. Ірина Констанкевич мене вже попередила, як готується коктейль Молотова і куди потрібно влучати. Подивимося сьогодні цю інструкцію. Наші журналісти готують, як це все правильно заряджати. Пані Ірино, хочу так, знаєте, підсумувати. Субота, неділя попереду. Люди і в церкви захочуть іти, і на ринки захочуть зібратися. Але в нас, наприклад, вранці була повітряна тривога. Десь плюс-мінус в 6-й годині писали в групах. Не всі спускаються, не всі дотримуються, ще, знаєте, того переліку, що є в Києві. Ну, ми ще тут не так. От просто ми ще тут не так налякані. Крім вибухів 24-го.
Ну, я хотіла би звернутися до усіх громадян, і насправді воєнний стан приймається для того, щоб ми усі були в одних правилах, в одному режимі цього воєнного стану. І прошу його дотримуватися. І це стосується вашої особистої безпеки, це стосується колективної безпеки, це стосується безпеки того краю, в якому живете, і усієї України. Ми всі наразі пов'язані, ми єдині. Тому дотримуйтесь правил, якщо є сигнал, тоді потрібно спуститися в укриття і перечекати той час. Якщо надходить інформація про якісь інші дії, але я кажу про те, що це з тих джерел інформаційних, які вже перевірені, будь ласка, виконуйте ці дії. Дбайте про безпеку. І пам'ятайте, що зараз найбільше ми підтримуємо Збройні Сили України. Саме на них ми покладаємося, на їхні професійні дії, на їхню мужність, на їхню сміливість. І вони демонструють ці свої якості що хвилинно, що секундно. Тому підтримуємо українську армію максимально. Підтримуємо територіальну оборону максимально. Думаємо, що ми можемо зробити в тій ситуації, коли, не дай Боже, але ворог буде тут у нас на Волині. Але я думаю, до того часу ми вже поінформуємо і скоординуємо наші дії. Чоловіки, захищайте Україну. Жінки, організовуємося, волонтерські групи для домедичної підготовки, для підтримки гуманітарної. Усі притомні способи зараз потрібні для України. І інформаційно. Інформаційно. Що інформаційно. Наголошуємо, будьте пильними в соцмережах, в інформаційних каналах. Не надавайте інформацію, яка може зашкодити усім. Не вказуйте про безпечні шляхи доїзду, переїзду. Не розкривайте, де у вас там хтось знаходиться зі зброєю. Ворог дуже пильний. Це навчені люди. Вони знають і вміють, як добути інформацію. Не будьте такими безпечними, надаючи таку інформацію. Не знімайте на відео наші блокпости, не знімайте на відео, де військові частини. Все, що ви помітите, підозріле, зразу повідомляйте Нацполіції. Краще кілька разів перестрахуватися, аніж потім завдати або створити велику проблему. Кожна проблема зараз може потягнути незворотні наслідки. Не розбираємо, мабуть, полиць магазинів. Це ще один момент. Продукти будуть, правда? Дивіться, продукти є, будуть, вони, не створюємо паніки, гроші є, в Нацбанк про це постійно повідомляє. Продукти є, і я думаю, що якщо буде потреба, відкриються і напечуть більше хліба, і там макаронних вироби будуть, і десь село підвезе нам трохи м'яса. Це все буде організовано. Паніка зараз теж може працювати на користь ворога. Пам'ятайте, що все, що працює на користь ворога, проти України. Тому не даваймо йому шансу десь там перемогти хоча б в дрібному. Ми будемо перемагати і вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Ми завершуємо цей прямий ефір. Я хочу подякувати пані Ірині. Я вам дякую за оперативність, дякую, що ви відгукнулися, що ви з Києва на Волині, що ви приїхали, прийшли для нас, щоб ми повідомлені були і з перших вуст отримали цю інформацію. Я бажаю вам миру. Це в серці, знаєте, щоб він працював на всю родину і на всіх, хто сьогодні згуртуються, киянам підтримки в ваших стінах, які приїдуть сьогодні. Тому бережемося і координуємося з журналістами. Дякую, дякую всім, бережемо і ми переможемо, з нами Україна. Не перемикайте 12 канал, продовження, як завжди, оперативна актуальна інформація, плюс включення телеканалу «Рада». Повірте, от зараз журналістам треба довіряти, місцевим, рідним, своїм, вмикайте, не перемикайте, дивіться наші телеграм-канали, довіряйте їм, і раптом щось, ви знаєте, хто кажуть, стукайте в набат, бачите диверсантів. Будемо знешкоджувати усі разом. Слава Україні, завершую з цим позитивом, віримо в Збройні Сили України, не перемикайте. Дякую. Дякую. Я вже так, знаєте, дивлюся, 35 хвилин.